Якщо ви слідкували за попередніми заїздами, то ми починаємо їхати тільки після спитка, і тільки після того ми перетинаємо стартову стрічку. Ми їдемо одне велике коло, таке велике, і фініш буде тут. Тобто ви маєте одне і Швидше крути, Степанечко, дивися, як тебе хлопчик. Ти крути не вбійся. Та пошли, не мішай, дівчинки. Давай, ти погорі, я там. Понял? Давай, давай, ти крути, Степанечко. Що це спирит? Повертайте його, приїжджайте, з лівої від машини. Давай не говори, зараз змагаємо. Приїжджайте з лівої від машини. Ну ти крути, чого ти роздивляєшся по сторонах? Сюди, дівчинко. Давай. Степан, давай, крути. Крути педалі. Он молодець, дівчинка, дивися. Туди в бік не звертай, треба на дорогу. Крути. Ну не дивись на дівчинку, а дивись. Крути колеса. Роздивляється, як та дівчина перегадає дорогу. Давай. Степан, давай, крути. Степан, ти можеш швидше крутити педалі, чи ні? Крути швидше педалі, не будеш падати. Ну крути педалі, я не розумію, Степан, ми ж не виграємо. Ти сам повинен, Степан, я не розумію, чому ти не крутиш педалі? Ну крути. Я зараз взагалі біду, Степан. Ти чекаєш, поки я тебе буду зустрічати. Давай. Швидше крути. Раз, два. Степан, крути сам. Раз, два. Раз, два. Ще швидше можеш? І ще швидше. Хто тут не міг нас догнати? Давай. Ти не переживай, одразу переживай, що буде. Давай. Степан. Ну, крути. Тримаю. Ну, тримаю. Давай, крути. Та тому, що ти... Ладно, все, їдь як хочеш. Ну завертай. Я знаю, так. А там де корінь? Нічого, я там де корінь, я тут. Давай, їдь. Що ти зупинився? Чого ти так повільно? Я не розумію. Степан, ти не хочеш взагалі якусь місце? О, запустував. Папу, корінь! Ну, не кричи корінь, а крути педалі. Ти
тебе одна задача – крути та куди, Степан. Чого ти не крутиш? Їжджай. Не крутиш. Ну, повинно крути. Крути швидше. Чим швидше крутиш, то чим? Давай, я вже знаю дівчинку зараз. Давай, я на форму. Тепер сам. Давай, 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 сам. Всіх сил. Давай, швидше, швидше. Ді, ді. Чого ти встав? Ну чого ти встав? Скажи мені. Чекайте, я? Все, Степан, це йде. Чекати, я не розумію. Ну, от, що ти повинен їдеш там, де можна було. Нікого не зупиняйся. Ні на яких коренях. Ні. Давай. Давай крути крути. На фізку. Степан, це вже фініш. Давай, давай. Ваще з велосипедом вставай. Вставай з велосипедом і поспати. Давай, вставай, то я вам піднімаю. Ось сюди. Ну тата ж теж. Тато не влазить. А камера де? Я радий, що ти приїхав, тільки треба швидше носити. Добре? Ти молодець. Але бач, дівчинка не могла до фініша доїхати. Може ми підступнемо її? А ці взагалі відстали? Ці взагалі відстали. Ну, може, от не хоче, розумієш?